Хмельницький бард Леонід Мазур став лауреатом громадської краєвої премії імені Лесі Українки. Нагороду співак отримав на творчому міні-фестивалі під назвою «Лесене коло». Мені дуже приємно, що вручили цю премію. Мені приємно, що оцінили мій труд. Буду старатися написати щось нове, нових багато пісень. Співати потрібно, тому що, напевно, ті, хто почали цю війну, вони хочуть, щоб ми замовчали. От. А нам потрібно співати, потрібно доказувати, що ми є, будемо і ми переможемо. Цьогоріч краєвою премією відзначили трьох хмельничан. Краєва премія імені Лесі Українки з Українського громадського об'єднання «Український клуб». І вона була заснована у 21-му році до 150-річчя видатної доньки України. Ви знаєте, ми дуже хотіли саме поезію розповісти, наскільки ми переймаємося нашою країною. Ми саме в поетичному слові хотіли розповісти, наскільки нам болить і наскільки ми готові продовжувати шлях. Організували мініфест «Лесене коло» з нагоди дня народження видатної поетеси Лесі Українки. Відбувся захід в мистецькій залі Хмельницької обласної юнацької бібліотеки. Його учасниками стали письменники, митці, співаки та запрошені школярі. Вони читали патріотичні вірші, грали на музичних інструментах та співали. Влаштували міні-фестиваль в рамках міського просвітницького проєкту «Вивчай Україну». З 19-го року започаткований проєкт «Вивчай Україну». Це архівний відділ міської ради і департамент освіти і науки. В рамках цього проєкту ми, молодь, навчаємо історію нашої країни. Оце і є розбудова громадянського суспільства, коли громадські організації тісно співпрацюють з нашою владою. Так і повинно бути. Особливо в той час, коли ми всі налаштовані на боротьбу з нашим злісним одвічним ворогом. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.